21 квітня увесь світ сколихнула трагічна новина. На Шрі-Ланці прогреміло 8 вибухів. У неділю багато християнських конфесій святкували Великдень. 3 з 8 вибухів сталися саме під час великодніх служб у католицьких церквах і у місті Коломбо. За останніми даними, загиблих щонайменше 290 осіб, більше 500 поранені. У Дніпрі на трагічні події відреагували миттєво. Група місцевих активістів надихнулася створити мурал на вулиці Вернацького в пам'ять про жертв жорстокого теракту. На малюнку «Розіп'ятий Ісус» поруч із зображенням молоді люди написали слова підтримки від імені всієї країни. Створенням цього графіті активісти хотіли привернути увагу громадськості до трагедії, зокрема, та до проблеми тероризму цілком. До нового муралу дніпряни вже стали приносити квіти і ритуальні лампади. Меседж хотіли донести, що до української спільноти хотіли привернути увагу до цього питання, бо через вибори воно недостатньо висвітлилось у ЗМІ, на нашу думку. А до світової спільноти хотіли донести, що Україна скорбить разом з усім світом. В Фейсбуці зранку я побачив, що багато людей вже запостили собі фотографії, багато людей дізналися про цю ситуацію, бо буквально до створення цього графіті вони ще не знали. Зараз воно понеслося по засобам масової інформації. І спільнота реагує, спільнота цікавиться, спільнота співчуває.